Да. Ну, за цими дверима починається диво. Добрий день! Добрий день! Я прийшов. Так, пане Костянтин, раді вас вітати в нашому мальовничому селі Миколаївка, що на Дубенщині. Кожен край славиться своїми звичаями та традиціями. Ми сьогодні теж хочемо розказати вам про наші традиції. І щоб ви разом з нами спекли пасочку по нашому сімейному рецепту. Ми будемо дуже раді, якщо ви будете частинкою цього хорошого такого дійства. Я готовий. Українськими, дівчатка, бабусині, онучатка, щиро просим вас до хати, будем паску випікати. Рецепт паски вам розкажем, як місить її покажем. Бабуся буде випікати, ну а ми допомагати. В нашому роді так ведеться, що рецепт паски передається від покоління до покоління. Моя бабуся навчала цього рецепту мою маму, моя мама мене, а я вже буду навчати своїх дівчат. Отже, тому що, так як говориться в народі, що дерево міцне корінням, а ми, українці, міцні своїми звичаями та традиціями. Мені казали, що ви в церкві хором керуєте. Чи це не про вас? Ну, як керую? Я трошечки співати я співаю, читати часи читаю, апостола зараз читаю. В зв'язку з тим, що немає в нас чоловіків. Бо чоловіки, хто на війні, то здоров'я немає і немає кому. Бо зазвичай то чоловіки читають апостол, а нас немає. То я читаю завжди апостола і співаю в церковному хорі. А ви так по пам'яті можете щось проспівати? Зараз. Ну, попробую. Попробуйте, будь ласка. Я думаю, що може не, кому не сподобається. Мені але вже подобається. Вам вже подобається. Ну, трошечки такий є церковний псалом, який я дуже люблю. Часом себе заспокоїти. Якою б доля не була, життя прекрасне, поглянь на небо голубе, на сонце ясне, поглянь на ніжну зелень трав, на сині гори, відразу висохне сльоза і згине горе. Таким життя Господь створив, створив природу, поглянь, яка навкруг краса, нам нагороду. Ти лиш на квіточку поглянь, і стане ясно, якою б доля не було, життя прекрасне. Дякую дуже. Нема за що. Та нічого собі нема за що.